Боїнг рейсу MH17 в небі над Донбасом збив бук російської бригади з Курська. Саме звідти зенітний ракетний комплекс 2014-го привезли на територію непідконтрольно українській владі, вважає міжнародна група, яка розслідувала катастрофу. За фото і відео змогли відтворити маршрут. Тепер коло підозрюваних зі 100 зменшилося до кількох десятків. Подробиці розкаже Роксолана Лісовська. Слідча група, до якої входять представники Малайзії, Австралії, Бельгії, Нідерландів та України, відповідає на запитання журналістів у нідерландському місті Утрехті. Генпрокурор Нідерландів каже, слідчі з'ясували, малайзійський літак MH17 збила російська ракета. Спільна слідча група дійшла висновку, що бук, з якого збили літак рейсу MH17, належав 53-й ракетній бригаді Збройних сил Російської Федерації. Зараз ми з'ясовуємо, чи сама бригада була активно залучена до збиття літака. Росія досі не відзвітувала слідчій групі, що бук 53-ї бригади використовували на сході України. У комісії кажуть, бук ідентифікували за 7 ознаками, характерними саме для зброї 53-ї бригади. Ці характеристики є свого роду відбитками пальців ракетної установки. Після широкомасштабного і трудомісткого порівняльного розслідування, в якому брало участь багато буків, слідча група дійшла висновку, що бук «Телар», який знищив MH17, належить 53-й бригаді російських збройних сил, і його завезено з Курська. Слідчі простежили весь шлях зброї – від Курська до окупованого селища Первомайського на Донеччині. Збирали свідчення, фото, відео та супутникові дані. Дослідили уламки ракети. Знайшли серійний номер, який вказує на код виробника. Це підприємство в Московській області. Рік виробництва – 1986. Два номерні знаки були написані від руки. Закликаємо кожного, хто може надати інформацію про цей номер, звертайтеся до нас. Чи пізнаєте ви почерк того, хто написав ці номери? Чи знаєте когось, хто може пояснити нам, що означається цифра? Якщо маєте відповіді щодо складових частин ракети, просимо терміново з нами зв'язатися. Список, у якому було 100 підозрюваних, скоротився до кількох десятків імен. Однак назвати їх представник слідчої групи відмовився. Керівник Служби безпеки України Василь Грицак заявив, що Україна повністю підтримує висновки міжнародної слідчої групи. Ми повністю підтримуємо висновок, який зробила спільна слідча група про причетність ракетного комплексу «Бук» до 53-ї бригади Збройних сил Російської Федерації. Сьогодні під час презентації ми показали, мені здається, достатньо переконливі докази цього. Раніше про те, що зенітно-ракетний комплекс належав російській 53-й бригаді, заявила міжнародна група розслідувань «Bellingcat». У її звіті поіменно названо всіх, хто, на думку слідчих, несе відповідальність за збиття літака. Боїнг 777 малайзійських авіаліній, що летів з Амстердама в Куала-Лумпур, розбився на підконтрольній бойовикам території Донеччини 17 липня 2014 року. Усі 298 людей, що були на борту, загинули. Це пасажири, зокрема 80 дітей та члени екіпажу. Міжнародна слідча група, до складу якою входять представники Австралії, Бельгії, Малайзії, Нідерландів та України, з'ясувала, зенітно-ракетний комплекс, із якого поцілили в лайнер, привезли з Росії. Москва свою причетність до авіакатастрофи заперечує. На звіт спільної слідчої групи реакції з Москви поки що не було. Роксолана Лісовська, Ірина Мілошевська. Новини на Першому.